Львів відключили від гарячої води. Якщо в більшості міст намагаються дотримуватися радянського нормативу у 2 тижні, то у Львові гарячу відключають довше, ніж на місяць. Мамо, ходи сюди, холодна вода. Фразу «немає гарячої води» нині почуло кілька тисяч львів'ян. Відсьогодні ЛКП «Львівтеплоенерго» розпочинає проведення щорічних гідравлічних випробувань. Люди тепер гріють воду за бабусиним методом – в каструлях та чайниках. Вже відчутно на собі, що немає гарячої води, тому що, щоб дитину зібрати в школу, ми трошки навіть запізнилися до школи, ми не розраховували на це, що потрібно гріти баняки, щоб помити дитину, щоб помити посуд і на роботу запізнюємося. За даними прес-служби Львівської міської ради, без гарячої води на більш як місяць у місті залишилося 2044 будинки у Сихівському, Франківському, Личаківському та Шевченківському районах. Гідравлічні випробування – це є, кожного року ми проводимо такі міроприємства. Проводяться вони з метою перевірки трубопроводів на щільність і міцність. Це є не наша забаганка, це є прописано в правилах експлуатації теплових установ. До незабаганок теплоенерго завчасно підготувалися у цьому кафе. Директор розповідає, що практично у кожному закладі громадського харчування у місті Львові є власна система підігріву води. Наше місто не дає стабільної подачі гарячої води, тобто взагалі немає стабільної подачі води. І тому було перше рішення, приймати ставити бойлери. Пропадає вода досить часто в місті. Ми поставили собі обігрівачі для того, щоб було персоналу зручно працювати. У соцмережах вже висміяли нестачу гарячої води у місті. Та не було б так смішно, якби не було б так сумно. Адже, кажуть тепловики, якщо все буде гаразд, то повернуть гарячу воду в крани аж в кінці травня. Майте на увазі, що попит породжує пропозицію, а в умовах нашої торгівлі ще й підняття ціни. Сьогодні бойлер можна купити за однаковою практичною ціною і в звичайному магазині, і в інтернеті. Ось, наприклад, вартість 700 гривень, 3,5 і більше. Марія Шиманська, Олександр Горинчук, Віталій Кулеха, «Правда наживо», телеканал НТА. Більше про гідравлічні випробування і взагалі про відключення води у Львові поговорять у розмовній студії. Ще раз представляю нашого гостя Віктор Черномський, правозахисник, представник організації «Вартові закони України». Пане Вікторе, про транспорт поговорили, тепер про воду. Гідравлічні випробування у Львові чи у всій Україні час від часу стають випробуваннями на стійкість львів'ян самих. Чому так надовго відключають і чому, якщо навіть і перевіряють зараз у нас, так, тобто труби на стійкість, на міцність чи якісь там неполадки, все рівно взимку ми потім знову ж таки маємо проблеми? Вже на сьогоднішній день до мене в організацію звернулися десятки громадян з питаннями, чому саме сталося таке чудо, яке стається в нас щороку. І чомусь ці випробовування проводяться не тільки на осінь, а зараз і на весну. Адже за цей період літній там проживіє, прокладка чи ще щось, і ще раз буде відключення. Але ж за правилами навесні треба проводити, за тими правилами, за якими живемо. Так, але воно відразу ж після закінчення того, як закінчилось опалення, воно негайно перевіряється, їхній стан. У нас же зробили чомусь інтервал, і тепер люди, а багато будинків, в яких є централізоване теплопостачання гарячої води, вони позбавлені можливості отримати цю послугу. Помитись людина не може. В тазиках митися в європейському місті. З цього приводу навіть зареєстрували петицію на сайті петиції, тому зараз пропоную послухати, чого львів'яни в цих петиціях зазначають і чого хочуть. Просимо припинити це знущання з громадян міста. В поєднанні із транспортною проблемою, коли десятки людей їдуть в транспорті, не маючи можливості зайнятися особистою гігієною, як належить, і прогнозом гарячої погоди. Це перетворює Львів на містечко третього світу Азії або Африки. Не кажучи вже про те, який імідж місту це створює для туристів, написала автор петиції Тетяна Михайлишина. Ну, ось такі позиції нині у львів'ян. Вони вимагають, аби ці випробовування припинялися, тому що ключове питання – скільки часу ці випробовування тривають. Ви найдовше пам'ятаєте, яке випробовування гідравлічне, скільки найдовше в місті не було води? От з того, що знаєте ви, який це був рік? Я вам точно не назву рік, але було таке випробовування. Називалось воно випробовування, чи було воно, чи ні, але під тою маркою не було десь майже 2 місяці гарячої води. Це мені достеменно відомо, оскільки дехто з членів громадської організації мешкає на Сихові, і була така ситуація. І будинки, саме цікаво, вони позбавлені.
позбавлені можливості встановити газові колонки. Вони не забезпечені димовентиляційними каналами, які б дозволили встановити підогрів газом води. І за таких обставин, ну, якщо пропонують людям встановлювати то Ділімано, яке там рекламують, та воно крутить лічильник як вентилятор вертольоти. Пане Вікторе, пропоную зараз пригадати, як в минулі роки у Львові, скільки часу за останні, зокрема, роки не було води через гідравлічні випробування. Питання. Четвертий тиждень більшість львів'ян потерпає без гарячої води. Щорічні гідравлічні випробування та залатування діж затягнулися. Замість обіцяного терміну 24 травня роботи продовжили до 11 червня, та й ця дата не остаточна, повідомляє 1 червня 2016-го видання «Вголос». Ну, от складною ситуація, зокрема, була в 16-му році, коли львів'яни скаржилися на те, що гідравлічні випробування тривають довше. Хотів би до іншого перейти, підсумовуючи десь те, про що ми говорили. У більшості країн взагалі немає потреби в цих гідравлічних випробуваннях, бо, як пишуть, теплові мережі там прокладено з використанням сучасних технологій, наприклад, попередньо ізольованих труб. Так? Якщо ми беремо місто Львів і українську систему теплопостачання і водопостачання взагалі, за який термін реально в нас зробити так, аби можливо, ну якщо не всі труби поміняти, то принаймні ключові там, де є проблеми, визначені під час гідравлічних випробувань, і аби в наступні роки ми вже не мали такої взагалі теми для обговорення, як гідравлічні випробування і скарги чи не скарги на них. Це питання стоїть в кількості грошей, вкладених в ті відновлені або ремонтні будівельні роботи. Їх можливо про сучасних технологій зробити там, можливо, там за кілька тижнів повністю. Але скільки то буде коштувати, я не сьогодні не можу сказати. Але якщо кожного разу вкладати в ремонт і в гідравлічні випробування кошти, якщо би, наприклад, там за якийсь термін ці гроші навпаки направити в те, аби поміняти ті труби, все ж таки, то можливо це дало би якийсь результат? Беззаперечно, але ж це не вигідно міській раді і Львівтеплоенерго, бо ви по тих ремонтах ніколи реально не прорахуєте, скільки фіктивних там складено актів виконаних робіт. І можна робити, робити до безкінця і отримувати гроші за невиконані роботи, за незроблені ремонти, за невикористані матеріали і наживатись на тому, і наживатися, казати, ну далеко нам ще до Європи, ну не можемо ми ніяк. Пан Віктор, а от ті труби, якими нині користується місто і користується вся наша система воду і теплопостачання, який їхній термін експлуатації? Можливо, вони вже давно не можуть там, по них не може текти вода? Це вже неодноразово повідомляли і представники Львівтеплоенерго, що у нас від 60 до 70% тих труб вже використали свій ресурс. І фактично вони вже підлягали би були заміні або як мінімум капітальному ремонту. Але немає чого. Немає грошей. На цьому і завершимо. Віримо, що ситуація якось виправиться. Львів'янам залишається тільки терпіти. І, принаймні, знаю, чи дадуть результат ті петиції, які реєструються. Віктор Чорномський, правозахисник, представник організації «Вартові закони України» наш гість сьогодні. Ми говорили про транспорт в першій частині розмови і в другій частині розмови зачепили важливу для Львова і для України тему – гідравлічні випробування, через які ми залишаємося на певний час без гарячої води.